Збільшити видобуток українського газу і, як наслідок, зменшити ціни на блакитне паливо для українців. У парламенті цього тижня вирішитимуть долю вітчизняного газового ринку. Конкурують наразі два законопроекти – урядовий і той, що напрацювали депутати. Свій Кабмін погодив з європейцями та США ще влітку. Документ пропонує знизити ренту на видобуток палива для приватних компаній і за рік перейти на вільний ринок газу. Разом було напрацьований законопроект, який передбачає дворівневе зниження ставок ренти, перша 29.14, далі 20.10 із введенням такого нового інструменту, який використовується у світі, це додаткова надбавка до податку на прибуток. Ця додаткова надвижка якраз і стала основною відмінністю двох законопроєктів. У Кабміні пропонують за два роки запровадити ставку на 15%. Мовляв, такий досвід має більшість європейських країн. Частина депутатів натомість проти такої надвижки. І ще одна принципова розбіжність – рентна ставка для державних компаній. Наразі вона складає 70% від прибутку. Парламентарі за те, щоб її знизити. Вони певні, це дасть змогу в перспективі продавати населенню дешевий газ. В рядовому ж документі про це ані слова. На жаль, сьогодні уряд не висловив своєї позиції в цьому законопроєкті щодо того, яким чином це буде стосуватися державних компаній, які ведуть видобуток газу і фактично є найбільшими постачальниками видобутку газу. На зниженні ренти для державних компаній наполягають і гравці ринку. Утім, у всьому іншому, кажуть, урядовий законопроєкт перспективніший і далекоглядніший. Кабмін ставку готовий переглянути. Кого підтримати, народні обранці визначатимуться завтра на пленарному засіданні.